можу сказати усім доброго ранку. Мені прокидалось не дуже-дуже важко, я ще хвилин 10 не могла встати, тому я вирішила зробити це відео. Раніше у школі в мене був завжди такий режим, прокидаюсь у 6 або навіть раніше. Прокидатись раніше – це великий плюс, тому що я встигаю зробити більше. А зараз, коли літо, коли я роблю що захочу, то, звичайно, мені хочеться розлінитись, все кинути і все. Але я розумію, що часу на це в мене немає, особливо сьогодні буде дуже зайнятий день, і мені потрібно трошки підняти мою продуктивність, тому я встала о 6. Літом я розумію, що так точно вставати не буду, 7 десь для мене ідеально, хоча я знаю, що багато людей на канікулах спить до 12, а то і більше. Точно не про мене, хоча я і не скажу, що я якась рання пташка, хоча і не сова, лягаю спати між 10 та 11. В планах на цей ранок в мене спочатку піти на пробіжку, тому що я вже настільки розлінилась за останній тиждень, що ні разу там не була. Я собі поставила ціль бігати щонайбільше і взагалі перестала бігати. Хоча в мене була больна нога, я не могла бігати, я навіть ледве ходила. Далі в мене в планах, звичайно, приготувати собі сніданок із лавашів, котрі я купила в Україні. Далі я хочу повчити англійську, тому що англійська – це все, і я хочу зробити великий імпрув цього літа. Далі я хочу повчити математику. Я не думала, що буду добровільно літом вчити математику. Дещо намічається, тому мені потрібно її вчити. Ось такі в мене плани на цей ранок. Він повинен бути продуктивним, щоб остання частина дня також була продуктивною, щоб я все завершила до 6 години вечора, і потім могла вже спокійно відпочивати. Іду збиратись на пробіжку.
Якщо чесно, не думаю вже, що вставати о 6 була така добра ідея, але я встигла побігати, точніше, зробити так, що моя нога почала знову боліти, потім в мене почало боліти коліно, і замість того, щоб побігати 30 хвилин, я ходила 50 хвилин. У мене вийшло пробігти тільки десь 4 кілометри, хоча для мене це мало. Коліно мені нічого не дозволило, і я пробігла 3 з чимось кілометри. Я взагалі не задоволена собою. У мене зараз так болить нога, що я ледве ходжу. Мені так не хочеться це робити, але мені треба вчитись. Реально, щось... Я дуже розлінилась. Моя мотивація трошки падає, але я намагаюся це посунути. І зараз буду вчити математику. Я її відкладала вже, мабуть, 2 тижні, але мені реально потрібно наздогнати програму. І зараз буду займатися по якомусь відео, хоча б почну, подивлюсь, що там таке. Почну з якихось маленьких кроків, подивлюсь, що буде далі. Приступати до англійської мови. У мене вже 2 роки сильна мотивація вивчити англійську мову для того, щоб нормально спілкуватися з людьми, з іноземцями, для того, щоб бути confident, для того, щоб, звичайно, вчитись краще у школі. Саме цього літа я вирішила прям дуже сильно взятись за цю англійську, вже нарешті її вивчити. Читати книги, дивитись відео, взагалі думати. Більшу частину дня я намагаюся думати англійською. Це іноді важко, і я буду зараз її ще вчити. Сьогодні 2 години, і потім ще, звичайно, ще книжечки, відео. Дуже люблю дивитись TED Talks. Не знаю, чомусь бачила, що хтось їх не любить, хтось себе змушує їх дивитись, бо це корисно. Але мені реально просто подобається це дивитись, я себе не змушую, а коли захочеться, дивлюсь TED Talks, коли хочеться розслабитись, дивлюсь якісь влоги на YouTube або якісь серіальчики, можливо. Ось так я займаюсь, намагаюсь бути більш продуктивною, незважаючи на літо. Велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатись більше про моє життя та взагалі чому я займаюсь літом. І, звичайно, щоб не пропустити нове відео, якщо вас цікавлять теми навчання, саморозвиток, мотивація, життя за кордоном, то, звичайно, підписуйтесь. І ще раз дякую за перегляд.